видно, ты понимаешь, что это Украина. Украина? Это окраина, а не Украина. Окраина. Это давай, давай, окраина. Что ты понимаешь? Мы с тобой разберемся. Мы с тобой разберемся. Если ты ее разменяешь. Ты? Я с тобой буду разбираться. Да. Я. Когда? Хоть зараз, хоть зараз. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Заспокійтесь. Іди со мною розбирайся, іди розберись. Куди? Ну іди сюди. Ну куди сюди? Так заспокійтеся, будь ласка. Ти, я тобі говорю, ти получиш. Ти за ту пулю сьогодні станеш. Ти за ту пулю сьогодні станеш. Слышали, да, взагалі? А пулі речі, а пулі, твоєї пулі. Хорошо, хорошо. Що ти стріляв у людей тут. Ти ж получиш. І кастет тобі буде, все тобі буде. Готуйся, готуйся. Слушай, иди сюда. Да не слушай, ты бедлу мозг. Говна кусок вонючего. Да ты в дерьмо ты. Кусок говна вонючего. Медведевский. Кусок говна вонючего. Ты говно. Будь ласка, и не потрібно прожати. Отбросы. Церковный, церковный слуга, бляха муха. Людей б'є він. Християнин. Ти такой, ти що, чоловік ти? Українець. Ти ж... Я чоловік. Я чоловік. Нет. Люди добрые, Украина. Украина это окраина была. Бабуля. Если вы историю послушайте, если вы историю послушайте, мы Украина, окраина была, не Украина. Так были, если как вам не стыдно, вы поймите. На украинской земле нас пьют, украинцы. Бабуся вже з розуму вижила. Але ж вони це таке розказують, розумієте, люди? А що б ні? Ну, що загону будуть розказувати, хтось для доказу. Про бабусі виписали ще карні Павла. Thank you.